Дев'ятий тур чемпіонату України відкрив поєдинок між командами «Дніпро-1» та «Колос», команди, які мають насправді дуже цікаве протистояння. Пам'ятаємо ми, що у попередньому сезоні у стикових матчах за плей-офф «Колос» обіграв «Дніпро-1», ну і «Дніпро-1» намагався все ж таки якось відквитатися за той поєдинок. Не було у складі «Дніпра-1» Ігнатенка, який не грав через перебір жовтих карток, відтак в опорній зоні могли виникати якісь проблеми. Давайте, друзі, дивитися, що вийшло із цього поєдинку. Так само Євген Селезньов з'явився у старті «Колоса», з'явився на Дніпро-арені. Це дуже така хороша історія. Пам'ятаємо ми історію Селезньова. Давайте дивитися ключові моменти цього поєдинку. Ну і не забувайте, що наші партнери, компанія «Panimatch», пропонують вам крутий бонус розміром у 2,5 тисячі гривень. Шукайте його у закріпленому коментарі під цим відео. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Футбол Хаб. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.